вам за Україну. Я переконаний, так як і вся моя родина, і абсолютно більшість України. Підтвердити і повторити, і звернути увагу на таке, що на даний час отримали виборчі бюлетені для голосування 4 848 тисяч 926 громадян України, виборців України, що склало в цілому по Україні 16,63% виборців України. Найбільш активнішою областю Запорізька область, де кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування, складала 20,74%. Найменша активність виборців Закарпатської області всього-навсього 8,3%.